Можна зупинитися на тому, що робила фракція Народного фронту. Одним із наших вимогою було те, аби ми підтримували нашу українську армію, тобто обороноздатність і безпеку нашої держави. Завдяки нам було проголосовано низку законопроєктів, які покращували і соціальний статус, і виділення коштів для військовослужбовців, підвищення їм зарплатні. І навіть наші вимоги в бюджеті так само є затвердженими. Ми домоглися того, аби навіть наші учасники АТО на першій-другій лінії мали підвищені зарплатні. Це якщо брати одну тільки із сфер. У нас є дуже багато міністрів в уряді, представників нашої фракції. Я особисто підтримую всі ті напрацювання, які були зроблені. Я радий, що ми в цьому році підвищили зарплатню нашим освітянам. Це так само заслуга нашої фракції, нашого міністра у Кабміні. Мені дуже приємно, що ми дійсно нормально провели різні спортивні змагання, і це є так само заслугою Ігоря Жданова, міністра спорту. Ми дозавершуємо реформу національної поліції і продовжуємо далі працювати, відкриваючи різні центри по всій Україні, і ми це часто бачимо зі ЗМІ. І це так само заслуга нашого міністра МВД Арсена Борисовича Авакова. Окремо хочеться відзначити роботу Володимира Омеляна, і я дуже часто пов'язаний з такою роботою, адже сам працюю у комітеті з питань транспорту. Якщо говорити за всю сесію, ми прийняли низку законопроєктів, революційних законопроєктів, які нам дають шлях до Європи, які відкривають нам інвестиційні можливості. І навіть якщо ми візьмемо початок цього тижня, в цьому році, мені дуже приємно, що ми почали саме з питань інфраструктури. Ми прийняли низку законопроєктів, де дали правову базу для запровадження електронного квитка, унормували законодавство у Збройних силах щодо доріг оборонного значення, змінили кодекс мореплавства, створили умови для запровадження нових безпекових правил у авіації і тому подібне. І мені дуже приємно, що саме багато наших представників фракції Народного фронту були співавторами цих законопроєктів.